А пам'ятаєш, як пахло в дитинстві, коли мама смажила хворост? Хворост або хрустики – це класика і дуже смачне печиво. Сьогодні готую старий добрий хворост. Хрустке печиво у пудрі, знайоме з дитинства, просте, ароматне і таке домашнє. Відразу покажу два варіанти приготування. Спочатку змішаю основу. У миску розбиваю 3 яйця, дрібку солі і цукор, якщо ти додаєш. Збиваю яйця вінчиком до легкої піни. Потім додаю 1 столову ложку сметани для еластичності. Можна зробити також варіант на кефірі, вони вийдуть ще більш пухкіші. Тепер додаю 260 г просійного борошна. Додаю частинами. І потрохи замішую м'яке, не липке, але пружне тісто. Воно має бути схожим, як на тісто для вареників. Якщо додати забагато борошна, хворост вийде твердим, а не ніжним. Тому борошно потрібно додавати поступово. Накриваю тісто і залишаю його відпочити на 15-20 хвилин, і воно тоді стане слухняним. Ну і поки готую другий варіант. Усе те саме, але до яєць додаю 1 столову ложку коньяка або горілки, також для еластичного тіста. Коньяк, до речі, робить тісто ніжнішим і додає особливий хруст. Ну і борошно. Тим самим чином додаю поступово. Важливо також не забивати борошном тісто. Тепер ділю тісто на 2 частини і 1 частину розкачую у тонкий пласт 2-3 мм. Тісто не має бути товстим, чим тоньше розкачуєш, тим більше бульбашок і хрусту буде. Тепер тісто нарізаю смужками ось так, а потім ще так. У кожному ромбику роблю надріз посередині. І протягую один край через отвір. Виходить ось така гарна стрічка. Такий красунчик, хрустик. І він готовий до смаження. Так просто і красиво. Ось так виглядають мої 2 варіанти хрустиків з обох варіантів тіста. Зараз вони виглядають майже одинаково. Починаю смажити. У глибокій сковороді або сотейнику з товстим дном розігріваю олію до 180 градусів. Якщо олія занадто холодна, тоді хворост вбере жир. Якщо вона занадто гаряча, тоді швидко підгорить. Оптимальна температура тому саме 180 градусів. Для перевірки можна кинути шматочок тіста, він відразу спливає і смажиться рівномірно. Обережно складаю хрустики у олію і смажу до золотистості з обох боків 1-2 хвилини. Все. Здається, буквально хвилинка, але вони стають такі пухкі, золотисті, як сонечко. Викладаю їх на паперовий рушник, щоб увібрати зайвий жир. Тепер смажу так само хрустики на коньяку. Алкоголь випаровується, а хруст залишається. Ну що ж, коли хрустики охолонуть, можна посипати їх цукровою пудрою. Найкраще посипати, коли він ще ледь теплий, тоді пудра лягає ніжно, як сніжок. Ось такі 2 варіанти хрустиків – на сметані і на коньяку. Викладаю їх для порівняння. На сметані хрустики виходять більш об'ємними і трохи менш хрусткими. А на коньяку вони тонші і більш хрусткі. Тому, якщо ти хочеш особливо хрусткий хворост, додавай краще коньяку або горілки. Якщо він зволожився, тоді просто прогрій у духовці 2-3 хвилини при 160 градусів. Хворост або хрустики зберігаються хрусткими кілька днів у герметичній банці або контейнері. Дуже легко готується і швидко, правда? Тому вибирай, який варіант буде до вподоби тобі, і насолоджуйся тим самим смаком дитинства.